Хмельниччина продовжує залишатися у найсуворішій зоні карантинних обмежень. Наразі пік захворюваності знижується, хоча ситуація продовжує залишатися напруженою. У Хмельницькому проблем із киснем немає, місто знайшло нових постачальників, бо головний – Львівкисень – так і не відновив своїх поставок. Основний постачальник так і не відновив регулярних поставок, тобто Львівський кисневий завод, він зараз за фактично тиждень на територію міста і області взагалі жодних поставок не здійснює. Тобто ми фактично з інших джерел забезпечуємо постачання, але поки, слава Богу, проблем якихось ми не маємо. Завантаженість ліжок в обласному центрі є високою. Завантаженою майже на 100% залишається інфекційна лікарня. Це майже 80%, навіть трошечки більше, взагалі по місту, якщо ми беремо. Це, звичайно, менше, ніж ми мали в пікові дні квітня, але найбільше завантаження зараз по інфекційній лікарні. Там майже 100% завантаженість, трошечки менше по міській лікарні, ну, і близько 67% маємо по перинатальному центру. Хоча вже кілька днів кількість одужавших збільшується, а госпіталізованих зменшується, місто та область продовжує залишатися у червоній зоні. Перейти на нижчий рівень нас стримує висока завантаженість ліжкового фонду. Ми вже другий день фактично по показникам вийшли з показників червоної зони, але для того, щоб регіон повністю і громада повністю перейшли в рівень помаранчевий, потрібне рішення відповідної державної комісії. Тобто ми фактично зараз, основний показник, який ми зараз перевищували, це завантаженість ліжкового фонду.